Уряд Угорщини підготував сценарій на випадок, якщо російське військове вторгнення дійде до Закарпаття, частиною якого є виведення угорських військових з охорони кордону. Про це заявив міністр закордонних справ країни Петр Сіярто в інтерв'ю місцевому виданню «Хірадо». Водночас він наголосив, що його держава продовжуватиме проводити політику, спрямовану на те, щоб ймовірність втягування Угорщини у війну була мінімальною. Ну і додав, що країна і надалі прийматиме українських біженців. Ну що стоїть за цією заявою, як її оцінювати, про це не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку Валерій Чалий, політик, дипломат, надзвичайний повноважний посол України, а також... Щось таке цікаве щойно було в етері. Пане Валерію, як нас чути? Добрий вечір. Тепер вас чую добре, була пауза. Так, так. Пане Валерію, про ось цю заяву Сіярто, от як вона вам? Та, і, ну, я не знаю, як її оцінювати? Що це за випад такий на загал? Це як погроза? Чи це просто, знаєте, от якщо що, то ми будемо умивати руки, але, так, ось будемо далі продовжувати приймати біженців? Ну, ви знаєте, от була якась реакція, я бачу, емоційна там в Україні, блогерів, хтось почав реагувати, російські або такі з Росії, тимчасово на території України блогери, які перебувають, написали, що другий фронт відкриває Угорщина. До речі, я без Служби безпеки України, подивіться на всіх цих блогерів, які написали про другий фронт. І можете їх проаналізувати, чого вони тут сидять в Києві. Це так, натяк. Але я, наприклад, не сприйняв це так абсолютно. Ну, звідки пан Сіярто знає, куди прилетить російська ракета? Може, вона ззаді йому прилетить, з боку Заходу? А це, боку... це був би номер. Ну, так це несерйозно так сприймати. Вони говорять про те, що вони якісь заходи приймають для себе в умовах дійсно російських погроз безпеці Європи. Тобто якось там якісь приймають міри. Я думаю, що правильно приймати ці заходи в координації з НАТО і з Україною, як країною не просто партнера НАТО, але країною, яка дійсно стримує російську агресію. Тобто це просто треба з угорцями скоординувати наші дії. Тобто я так розумію, що ну, наближення до кордонів Угорщини, ну це точно не з нашого боку, бо ми не збираємося здавати українську територію. Так, а з якого боку воно може бути, пане Валерію? Бо я бачу, що, як ви сказали, дещо гостро всі там деякі та блогери реагують на ось цю історію, і так, ой-ой-ой, а що ж він таке говорить і так далі. Ну, а скажіть, якось, так. Якось мені не сподобалось, що воно симетрично з'явилась заява пана Сіярто, і оце от раптом вибухнуло другий фронт Угорщини Україну. Це схоже на те ж саме розганяли історію, що Польща війде на Україну для того, щоб розчленувати Україну. Це Лукашенко заявляв. Це Лукашенко заявляв. Так це готується в одному місці все. Лукашенко що сам придумує. Тобто це все готується в одному місці для того, щоб нав'язати цю от російську теорію, що Україна буде розчленована, Росія окупує майже всю, а 5 областей, ладно, забирайте. Це ще стара історія. Чому Сіярто підіграє цієї історії? А може його використали просто заяву? Я думаю, що треба подивитись, як його заяви використовують в Росії. Просто-напросто. Так, можливо, вона і там десь якось, знаєте, ви кажете, що готується в одному місці. Пане Валерію, от я не знаю як, скажіть ось, як дипломат, та, як людина фахова, та, яка знається на міжнародній політиці. Може бути таке, що якісь заяви, якщо не готуються в Кремлі для політиків угорських, та, то вони якось наштовхують на позиції, на певні вислови чи то пак випади? Я думаю, що використали просто його таку заяву, яка стосувалась угорської ситуації, для цілей російської пропаганди. От це моє враження від того, що зараз є. І тому Угорщині і пану Сіярто, він дуже досвідчений політик, не тільки міністр закордонних справ, їм треба в НАТО, в першу чергу, подивитись і в Євросоюзі, куди Угорщина входить, подивитись, щоб як от інформаційна їх як їх політичні заяви можуть сприяти інформаційним атакам на НАТО, на Європейський Союз з боку Росії і їх оцих інформаційних військ.
Це моє враження. Я думаю, що вони мають зробити свої висновки. А як Європейський Союз в цьому плані може діяти, пане Валерій? Які в нього є методи впливу? Ну, я думаю, Угорщина дійсно трошки вибивається, да, із групи ЄС, з групи НАТО, так м'яко кажучи. Ви м'яко сказали, правда. Да, і тому вони вже подали, Брюссель подав деякі претензії фінансові до Будапешта, ну, стосовно використання коштів, там певних прав меншинств, до речі, прав, от то, що там нас постійно Угорщина щось намагається звинуватити, а от у них зараз будуть питання. Тобто, але знову, я Угорщину вважаю важливим дуже українським партнером, сусідом. І я вважаю, що ми маємо дійсно відзначити роль Угорщини, що вони допомагають українським біженцям. Я не сприймаю позицію, що якщо не буде транспортуватись важке озброєння через територію Угорщини, то це убезпечить Угорщину в цій ситуації, коли Путін фактично атакує не тільки Україну, але й єдність Європи. Тому зловити, вибачте, тепер не дипломатично свою цю рибку десь там в мутній воді не вдасться. Але ще раз наголошую, я думаю, що тут якраз пана Сіарта підставили. Я думаю, що його наступна заява більш така чітка може роз'яснити ситуацію. А пане Валері, далі хотів би, знаєте, обговорити ось цей санкційний порядок денний Європейського Союзу. Бо ми тут вже маємо новини, що він продовжить дію санкцій. Так, Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, заявила про те, що підготував черговий раунд санкцій проти Росії за війну в Україні. У сьомий пакет, як очікується, має потрапити заборона імпорту російського золота. І крім того, Євросоюз прикриє частину лазівок та чіткіше пропише порядок чи винятки для імпорту російського продовольства. Ось цей, знаєте, золотий ресурс для Російської Федерації, якщо вона втратить, да, в рамках обмеження імпорту, пане Валерію, наскільки це великий удар? Чи і далі триматиметься режим Путіна завдяки продажам енергоресурсів? Ну, по-перше, давайте будемо чесними. Санкції сьогодні, ті, що є, і сьомий пакет, це не те, що зупинить війну, на жаль. Це той економічний, технологічний зашморг, який затягується на шиї Путіна і Росії на наступні роки, де Росію просто вже затиснуть, щоб вона не створювала більше Європі і НАТО проблем. Але це не вирішує питання зараз. Тому я за ті санкції, в першу чергу, які дають нам, по-перше, неможливість Росії виробляти швидко озброєння, ті ж самі ракети. Тобто ми говоримо зараз про персональні санкції до виробників калібрів, іскандерів, К-52. І це правда. Але давайте також говорити, ми, в принципі, цим займалися раніше. Санкції проти Новатора, та що виробляє калібри, були введені. Я займався цим питанням в Вашингтоні в 2017 році, в кінці року. І це нам дало змогу, було б гірше набагато, якби вони отримали на той момент технології ще більш сучасні. Вони зараз мають проблеми. Вони, на жаль, мають цей запас, але мають проблеми з виробництвом. Тому, в принципі, ви бачите, який лаг, да? Ввели санкції в 17-му новатор. А вони зараз ще мають запас ракет по нам гатити калібрів. Тому я за ці санкції, які мають вплив. Якщо говорити про санкції пекельні, то мали бути всі банки SWIFT, тобто відключений, мають бути повне ембарго на постачання всього, нафти, газу, товарів. Але цього, бачите, ніхто не хоче робити, не може, бояться зими, на що Путін розраховує. Тому грають в цю гру якби таку більш складну, що вводити санкції, але там, де це загрожує, і можливо Росія навіть виграє із-за цих санкцій більше, ніж програє, то мати гнучкий механізм. Ну, наприклад, нафта. Так. З одного боку, рішучість уже є, і певні терміни є, кінець року, початок наступного, але ціна різко підскочила. І якщо на ринок не викинути чи не додати Саудівську Аравію, Емірати повний видобуток кожен день в обсязі максимальному, то ціна тримається вище 100 доларів. А тоді Росія заробляє більше, ніж раніше, коли менше постачало. Розумієте? Тому тут треба дійсно, я згоден, тут треба якийсь підхід такий тонкий,
Ну, звісно, краще просто обрубати все, в один день було. І тоді це було просто шок. Але на це ніхто не пішов. Ну, там були в перші дні повномасштабного вторгнення, ніхто не вірив, що ми будемо боротися. Тому зараз оці намагаються шукати такі рішення, і тому я думаю, що нам треба дивитись зараз не на санкції. Найбільша санкція – це допомога самообороні Україні. У нас самооборона, згідно статута ООН, найбільша санкція – максимальне постачання систем протиракетної оборони, протиповітряної, танків, літаків. По літакам, може, там якби пізніше, але зараз танків. Я очікую від формату «Рамштайн» і 20-го числа, щоб були розблоковані нарешті танки, більше систем протиракетної оборони. Тобто, от тоді це буде санкція, реально. А все інше, хай воно йде, тому що все рівно Росію треба позбавляти можливості атакувати Україну, Європу. Але зараз більше це про Європу, про НАТО, Європу, не про Україну. Пане Валерій, бачите, самі нагадали про цю зустріч, як я розумію, вона прийде в такому режимі відеоконференції, так, здається, в 20 числа, 20 липня, так, має бути ось черговий «Рамштайн номер 4». Тобто, гадаєте, від ось цих перемовин, від цієї зустрічі, ми отримаємо ще більше, так, ось зброї, техніки і цієї підтримки? Очевидно, тому що, по-перше, удари з Чорного моря так. Калібрами показали, що кораблі треба відганяти ще на більшу відстань. Це ж очевидно, так? Да? Тобто це може зберегти життя. Тому я дуже сподіваюся, що буде прийнято рішення про оснащення систем і хаймерсів, і також МЛРС М270 ракетами більшої дальності. Ну, це оперативно-тактичний комплекс від 140 до 300 кілометрів. Це час прийшов. Росія сама викликала на себе це питання. Тобто міністр оборони України заявив, що ударів по російській території не буде, що він, в принципі, є домовлений з партнерами, але по територіям, на жаль, України окупованим, і ну, це включає всі території України. Це можна використовувати. Це перше, друге, я розраховую все-таки танки, леопарди, ті, що там зависли в Іспанії, ніяк не може Німеччина дати добро, що вони підуть. І ну, інші системи важкі, які нам потрібні. Ну, деякі, там два дивізіона протиракетної оборони, вже рішення прийнято в Штатах, і про це говорилось публічно. Але цього недостатньо. Звісно, потрібно більше. Ми бачимо, що наші пробують максимально збивати ракети. Будемо чесними, наша система ППО не готова до того, щоб перекрити всі ракети. Це треба систему ПРО. І очевидно, що це треба підсилювати. Пане Валерій, два аспекти хотів з вами далі обговорити. З приводу ось цієї умови, там ми вам даємо зброю, яка здатна цілити та, в певні об'єкти на території Росії, але ось у вас вона буде, але ви туди не стріляєте. Тобто оце от воно є, та, ось ця умова такі. Бо так. Там же ж і посол Америки в Україні казала Бріджит Брінч, в принципі, та Україна сама вирішує, як її використовувати ось ці види озброєнь. Ну, була ж така, я не дослівно цитую, але така позиція була озвучена. Так от допоможіть розібратися, як вона насправді. Ну, насправді, на жаль, може, для багатьох в Україні так воно приблизно і діє. І те, що прозоро про це сказав міністр оборони, це чесна позиція. Тобто, вона може змінитись, але в цьому випадку, з моєї точки зору, да, тобто легітимними цілями є всі цілі, які на нашій території, в наших територіальних водах, ну це очевидно Крим, це Кримський міст, через який йде величезне постачання того, що вбиває наших людей. З цих кораблів, які заходять в Чорному морі, вони також б'ють по нам. Тобто в цьому плані це абсолютно легітимні цілі. Стосовно російської території, у нас має бути свої можливість своїх озброєнь для того, щоб реагувати на їх провокації. Обстрілюють вони з території Росії, по нам б'ють просто з градів, да? Мінометів, градів, там, подивіться, Сумська область, кордон. Так, так, так.
мають повне право реагувати, обстрілювати там точки, з яких вилітали ці ракети. Абсолютно. І для цього можна використовувати наявні українські системи. А саме уже ці поставлені, ну, тримати домовленість. Поки то так. А може це потім зміниться. Пане Валерій, маю вам дякувати. Спасибі, що роз'яснили ось ці акценти. Ну, надзвичайно важливі, як на мене. Валерій Чалий, політик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України, був з нами на зв'язку.